Ну, свято хокею в Білорусі це, ну, в принципі, я сподіваюся, що білоруська влада докладе максимум зусиль, щоб зробити це справді святом, щось схожим на свято в демократичній, нормальній країні, звичайно, європейській. Припустимо, для того, щоб знімати поза ареною, потрібно мати, будь-якій знімальній групі, потрібно мати якесь окреме посвідчення, окремий документ від Міністерства закордонних справ Білорусі. Просто так ти, скажімо, в Мінськ не зможеш піти і зняти там камеру і сюжет, тому що будуть від міліції у тебе запитання і можеш завершити день десь не в тому місці, де ти планував. Тому з цієї точки зору є певні незручності, навіть фінські журналісти з Юліс Радіо, я наскільки знаю, планували бойкотувати цей чемпіонат у Мінську. Для вболівальників, я гадаю, там буде все гаразд, хоча дисципліна, як кажуть, в Білорусі на першому плані, там сильно десь в барі чи в ресторані, чи будь-де на дискреті не розгуляєшся. Всі фактично закони, правила будуть працювати, мені здається, однаково для всіх вболівальників. Тому трішки буде сутужно, можна так сказати, вболівальникам Мінську. Хоча це зовсім не факт. Можливо, все вийде дуже добре. З плані організації я не сумніваюся, що все буде на 100%. В принципі, на місці вболівальників, навіть за кордонах, я б відвідав Мінськ, хоча б для того, щоб реально відчути, яка там атмосфера. А те, що, в принципі, там навряд чи будуть якісь ексцеси, і передусім заходи безпеки будуть на дуже серйозному рівні, з одного боку це мінус, а з іншого боку це абсолютна безпека там вболівальників, і це великий плюс, коли ти знаєш, що хтось про тебе подбає на чемпіонат. Я гадаю, що вболівальники поїдуть і там отримують те, заради чого вони приїхали. І хокей, в принципі, і хороше пиво, і якесь цікаве видовище.